Після ракетного удару у Миколаєві продовжують розбирати завали. 17 березня ворог вдарив іскандерами по інфраструктурному об'єкту. Від російської атаки постраждали 9 мешканців, серед них 2 дітей. Одну людину врятувати не вдалося. Був удар з тої ж точки, що били по Одесі, з інтервалом для того, щоб наші рятувальники, поліція могли під'їхати та лікарі. Зважаючи на цей досвід, ми зупинили в ручному режимі та відрізали 2 квартали, що зупинило рух транспорту, бо друга ракета влучила в дорогу, тобто де дуже жвавий був потік машин. Тобто нам вдалося за допомогою комунікації зменш мінімізувати кількість жертв. На зараз роботи ще ведуться по локалізації, скажу так. Тобто знаю, що в них ще є ракети такого типу з того місця, тому очікуємо загрози, можливість повторних обстрілів. Гаряче і на півночі країни. Окупанти дедалі інтенсивніше обстрілюють прикордонні райони Сумщини. За добу тут буває понад 80 ворожих атак. Влада пропонує місцевим мешканцям евакуюватись. Вулиця повністю зруйнована. А це Харківщина. Лише за добу ворог завдав артилерійських та мінометних ударів десяткам населених пунктів області. Поранені 6 людей. Під постійними обстрілами щодня Херсонщина і Донеччина. Виїхати із зони бойових дій місцевим допомагає поліція. Підходь, друже. Дягну тобі. Ця тактика, власне, відповідає тим заявам російського диктатора з приводу створення так званої санітарної зони. Тобто, фактично, зона відчуження. Коли Збройні Сили України і військово-цивільна місцева адміністрація змушені евакуювати цивільне населення в глибині території України, щоб унеможливити факти загибелі, в першу чергу, цивільного населення. І варто говорити, що, скажімо, тактика нанесення ударів по Сумській і Харківській області, яку подають як відплатні дії за відповідно бойові дії на території Російської Федерації, саме Білгородській, Курській і Брянських областях, не витримує критики. Там атакуються в першу чергу військові об'єкти, які, я ще раз підкреслю, є законними цілями. В той самий момент Російська Федерація з використанням ФАДів наносить удари виключно по житловій інфраструктурі, тобто населеним пунктам, прекрасно розуміючи, що тим самим створюються передумови щодо масового характеру загибелі цивільного населення. Подібна тактика знищення населених пунктів, на жаль, вона буде продовжуватися як подальше. Єдиною відповіддю на знищення цивільного населення у прикордонних районах, вважає експерт, є робота системи ППО, причому на відстань понад 100 кілометрів, у тому числі і над територією Російської Федерації.